Привіт, Ютуб! З вами Агрокраїна Дніпро. Хочу вам сьогодні прорекламувати паливну апаратуру до трактора UMZ. Ціну також назву, я знаю, що саме по цій позиції вам було б цікаво почути ціну. Давайте зараз її просто продивимося. Я паливних хлопців не розумію, тому просто вам її покажу. НЗТА, ну це знаю, Ногінський завод паливної апаратури. Ось таке маркування. Є пломби, бачите, тут. Як нам постачальник каже, що він відрегульований, але я радив вам також це діло якось перевірити, тому що довіряй, але провіряй, як кажуть. Так, давайте з цієї сторони вам повністю його покажу. Вже не один ми такий продали. За останній місяць десь штучки 4, може 5. Ще є по наявності штучок 20-25 їх. Ну, це не дуже ходова позиція, тому я думаю, вистачить усім. Повністю зі всіх сторін вам показую його, щоб ви знали, що ми вам відправимо по пошті. Буде так само, як і на відео, що я зараз вам показую. Приходить просто ось такі коробці. І ціна на нього на зараз 9,5 тисяч гривень. Ось, можливо, це хтось каже дорого, хтось каже нормально. Я знаю, що з ними зараз дефіцит. Їх, ну, не то, щоб складно знайти, але не у кожному магазині вони є, а ми тримаємо асортимент по них. Тому, друзі, кому потрібно, з ним проблем у вас не буде. Звертайтеся, замовляйте. З радістю відправимо вам по всій Україні наложеним платежом. Також хочу ще вам нагадати, що треба підписатися до нашої вайбер-спільноти. Посилання буде в описі. Дякую за увагу. Мирного нам неба. Пока.